Новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні розпочинається реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона до 18 березня. Особам, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмети, які обрали для тестування, зможуть це зробити до 25 березня. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, для реєстрації необхідні реєстраційна карта, копія паспорта або, якщо він відсутній, копія свідоцтва про народження, а також для тих, хто закінчив школу у попередні роки, копію атестату про повну загальну середню освіту, зауважує Юрій Шайнюк. Реєстрація проходитиме на спеціальному сервісі «Зареєструватися» на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Дуже важливо таких кілька кроків, і один з них – це визначитися з переліком предметів, які буде обирати кожен учасник. Адже тут треба врахувати і перелік предметів для державної підсумкової атестації в школі. І тут же ж має бути в тому переліку і вступні іспити до вищого навчального закладу. А всього можна зареєструвати лише максимум 4 предмети. І другий такий крок дуже важливий – це вибрати категорію зареєстрованого учасника. Якщо ви випускник цьогорічний, завершуєте повну загальну середню освіту в цьому році, то ваша категорія – випускник закладів загальної середньої освіти. Для цьогорічних студентів та учнів професійно-технічних навчальних закладів категорія – учень-слухач закладу професійної освіти. І якщо студент коледжу, то його категорія – студент закладу вищої освіти. Якщо особа вже має атестат, то вона вибирає категорію «випускник минулих років». Сьогодні з 10 до 14 години у Тернополі не буде постачання газу до житлових будинків мікрорайону «Дружба». Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення аварійно-ремонтних робіт на підземному газопроводі низького тиску у Тернополі. Про це повідомив прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Вчора о 20:36 лікарі швидкої виїжджали на місце ДТП у село Гаї, Великі Гаї Тернопільського району, біля птахофабрики. Там зіткнулися два автомобілі – «Сітроен» і «Рено». Травмувалася жінка, водій «Сітроена», 1977 року народження. В неї діагностували струс головного мозку, ссадини лобної ділянки голови і травми ніг. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Ісків. Травмовану госпіталізували до університетської лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Пожежа на четвертому поверсі у квартирі багатоповерхівки в селищі міського типу Заводське Чортківського району сталася сьогодні о 4-й годині. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Ісків. За його словами, під час гасіння пожежі врятували 5 людей. Власниці квартири, у якій трапилася пожежа, 76 років. Вогонь знищив речі домашнього вжитку і меблі на площі 20 метрів квадратних. Як повідомив Євген Ісків, причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Підняття рівня води у Дністрі на ділянці Галич-Заліщики очікують сьогодні та завтра через потепління на Тернопільщині. Про це розповіла синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. За її словами, виходу води на заплаву не прогнозують. Сьогодні на дорогах буде ожеледиця. Вітер південно-східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 4 морозу до 3 градусів тепла, каже Оксана Озимків. На завершення про новонароджених у Тернополі, а цієї доби їх є 8. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народився один хлопчик, повідомила чергова медсестра Марія Дем'янчук. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 діток, 5 хлопчиків і 2 дівчаток. Про це розповіла чергова медсестра Галина Наконечна. За словами медиків, усі немовлята здорові. Наступний наш інформаційний випуск дивіться о 13:30. До зустрічі!